дрони передали 59-му УАР. Хочеться сказати наступне, що РПГ-дрони зараз відіграють дуже велику роль в реаліях сучасної війни. Попередньо, які нам були передані 15 дронів на початку жовтня місяця, в свою чергу зупинили наступ противника. Хочеться виділити наступне, що ці дрони знищили в свою чергу 8 БМП, які висувалися на передові позиції наших військ. Знаходжена робота РПГ-дронів разом з артилерією зупиняють противника на підступах, коли він сувається до передових позицій наших військ. Противник аналізує, робить, можна так сказати, свої висновки, що вчиться теж на своїх помилках. Коли штурми йдуть 6-7 разів на день, фактично ми використовуємо по 10-12 РПГ-дронів за день. Що противник, в свою чергу, далі зупиняється на тому, щоб просунутися в глиб наших підрозділів, хочеться вклинутися нам в оборону і просунутися далі. 55 дронів, які прийшли нам, хочу сказати наступне, що це є великий внесок, але це недостатньо для того, щоб зупинити противника. Що ви розуміли, що на даному участку противник далі наращує свої зусилля на день. Порядка 6-7 штурмів, але фактично ці дрони вистачає тільки на тиждень роботи. Друзі, тобто оця вся робота, яка була проведена, вона сильно підтримує хлопців. Але в подальших діях також ми маємо не зупинятися і маємо підтримувати. Щоб такі всі взаємодії якби зберігають життя піхоті, що дуже важливо. І зберігають оборонну здатність кордонів і знищують ворога. Тобто давайте і надалі підтримувати. І хочу донести це, напевно, до великого бізнесу і до кожного громадянина, щоб ви долучалися до нас, підтримували, тому що ви бачите всю цю велику роботу, яка проводиться, і вона для хлопців є важливою, і насамперед для нас також це є важливо, щоб повернулися наші брати, наші батьки додому, щоб ми зуміли зберегти нашу країну. Сучасна реалія війни можна виділити наступне, що зараз важливу роль відіграють розрахунки, які працюють на таких засобах, як Mavic 3T, Mavic 3 Classic. Фактично вони зупиняють противника. Розрахунки, які працюють на Mavic'ах і системою СБОСа. В свою чергу вони нищать піхоту, яка в свою чергу висувається до підрозділів для наших військ і не дає їм змогу далі просунутися. Фактично кожного дня нищать по 8-9 підрозділів. Ця вся попередня історія, яку ви чули, вона має відіграти яку роль, щоб донести до людей, донести до підприємців і до всіх громадян, щоб ми продовжували цю роботу, яку ми вже зробили, і не зупинялися ні в якому разі. Можна сказати, що з недостатньою кількістю боєприпасів, які нам виділяють, зараз ключову роль відіграють розрахунки на Mavic'ах, які фактично системою спросу нищать піхоту ворога і не дають просунутися вглиб до передових наших позицій. Противник теж аналізує, побачив, що в день йому не вдається просунутися, і він використовує тактику малих груп, починає просуватися вночі. Фактично ми системою зброса на Mavic'ах зупиняємо противника на підступах. Противник теж розвинутий в радіоелектронній боротьбі, так званий РЕБ. І фактично ці Mavic'і, які в нас працюють, глушать, падають. Тобто хлопці їх втрачають і постійні збори, вони продовжуються і вони мають продовжуватися. І ми не будемо зупинятися, бо в нас немає іншого вибору. Тобто ці всі історії, вони дають нам зрозуміти, що ми робимо одну загальну роботу. І завдячуючи хлопцям, ми маємо все те, що зберігається на мирній території. І цілі домівки, і це дуже важливо. Тому що все те, що ми бачимо на сході, тут, де ми зараз знаходимося, тут одна руйнація, одні страждання, біль, втрата. І давайте продовжувати. І все те, що ми робили, те, що ми плануємо робити, воно залежить від взаємодії з кожним. Так що це все, що ми тут бачимо, і всі ті люди, які стоять поруч, вони потребують нашої підтримки, а ми потребуємо те, щоб вони всі залишалися живі, і щоб кожен із нас мав домівку, кожен повернувся.
що я закликаю всіх, хто мене бачить, долучатися до нас, а ми будемо в свою чергу максимально вам звітувати, щоб у вас не було ніяких зайвих думок. Так що дякую кожному, дякую хлопцям. Слава Україні! Героям слава!